Друзі, всім привіт! Дякуємо, що приєднались до вебінару Все про Global є програму обміну та навчання у США. А, цей захід ми організували. Ми американські Києві, організували спільно з посолом США в Україні, щоб розповісти вам все про цю програму обміну, як на неї подати, що для цього потрібно. Ну і, власне відповісти на ваші запитання. А, якщо у вас протягом презентації вони з'являтимуться, будь ласка, пишіть в чат, ви бачите в себе цю можливість. І е, потім наприкінці ми будемо відповідати на них за можливості, якщо у нас ще лишиться час теж. Е, будьте активними, слухайте уважно, е, читайте більше про саму програму після нашого вебінару, і е, всім успіхів, якщо ви збираєтесь подати свою заявку. Е, я хочу представити вам Вікторію Михайленко, яка координує програму Юр. Україні Вікторія помічниця ще з питань освіти і культури посольства США в Україні, і вона зможе розповісти вам більше про програму і всі нюанси подати на неї. Тому Віко, дякую, що приєдналась. Передаю тобі слово. Марічко, дякую всім. Добрий вечір, і дякую за те, що приєдналися сьогодні. Щоб послухати про цю програму, яка а, і, на мій погляд, і на погляд всіх учасників і тих, хто вже приїхав, наших випускників. Є ну, по перше, я відразу скажу, що це є одна із найпопулярніших програм. Це є програма, на яку дуже багато подаються студентів. Але головна риса цієї програми те, що вона дає величезний поштовх вашому і професійному майбутньому житті, і в академічному житті. Та й, взагалі, ця програма, яка змінює життя. Якщо мені не вірите, можете поспілкуватися з випускниками. Вони вам все детально розкажуть. Ну, по перше, я хотіла би сказати, що сьогоднішня презентація це є офіційне оголошення програми. Тобто, якщо зараз був у нас таймер, ми могли б сказати, що програма на наступний академічний рік відкрита. Всіх вітаю, і там знаєте, були б фейерверки і так далі. Але сьогодні насправді перший день, коли вже відкрилася аплікаційна форма. І ми вже е, поставили інформацію на сайт Посольства США, але зараз там інформація є тільки е, англійською мовою. Ми сьогодні чи завтра максимум вже зробимо і поставимо вже українську версію. Ми зараз е, працюємо над перекладом. То завтра ви вже побачите оголошення програми в двох версіях, але Якщо не можете дочекатися, ви можете піти на сайт Посольства США, побачити там англійську версію, де повністю детально будуть розписані умови програми на цей рік, і також там буде посилання на аплікаційну форму. І посилання на аплікаційну форму буде тут в кінці цієї презентації. Як вже Марічка сказала, ми почнемо з того, оскільки це є формальна презентація. Ми почнемо з того, що ми я зроблю невеличкий огляд програми для тих, хто не знає, що це за програма. Після того я декілька слів скажу про те, що очікується цього року, і з чого складається аплікаційна форма, тому що це. Найпоширеніше запитання, як заповнювати, що писати, які документи, що таке академічні транскрипти, і так далі. Я спробую сьогодні детально не поспішаючи це все пояснити. А після того ми будемо відповідати на ваші запитання. Презентація, як ви бачите, зроблена англійською мовою, і це з певною метою, тому що володіння англійською мовою це є вимога програми. Дуже часто запитання, я ще буду це повторювати. А який рівень володіння англійською мовою? Мови для того, для того, щоб я міг щоб могла прийняти участь у програмі. Ми не коментуємо це. Я би сказала так, що рівень англійської мови має бути достатнім для того, щоб ви опинилися в, в класрумі та в університеті американському, хоча б розуміли, що там виходить. Володіння англійською мовою, мовою не є основним критерієм. Про це ми будемо детально Детально говорити, але вважайте це вашою першою справою. Презентація буде англійською мовою. А говорити я буде українською мовою, тому що є так само, як і студенти слухають презентації, так само і батьки, які дуже хвилюються за своїх дітей і не розуміють, з чого складаються деталі програми, що ж це за, за така програма, і що далі робити, якщо там і син чи донька хочуть податися. Тож, давайте починаємо. А ви на мою презентацію чи ні? Поки що ні. Зараз. Зараз. Так, вже видно. Супер. Вже видно, супер. А, перший слайд це ви бачите назву програми «24-25». Це академічний рік, коли вже фіналісти програми поїдуть на навчання. А і давайте будемо дивитися далі. Ну, по-перше, яка головна мета цієї програми? І тут, фактично, якщо ви уважно зараз я не буду перечитувати те, що тут написано, та да, бо це не буде зовсім так професійно виглядати. Але якщо ви прочитаєте верхні три строчки, ви побачите, що. Тут, взагалі, в описі цієї програми є ключ до вашого успіху. Тому що якщо ви е, напишете свою анкету, відповідаючи на наш запит, кого ми шукаємо, я думаю, що це фактично буде означати, що у вас будуть всі шанси пройти в півфінал програми, і ви бачите, що мова йдеться про майбутніх лідерів, і це є освітня програма та програма культурного обміну, тобто, це дві головні два головних компоненти це є освітня програма та програма культурного обміну, і ви отримуєте унікальний шанс поїхати на навчання на один академічний семестр до Сполучених Штатів, побачити, як працює система освіти в США. Спробувати себе в ролі студента чи студентки американського університету або коледжу. Ну і розказати всім про нашу країну, в нас яка в нас культура, що у нас відбувається, і так далі, і тому подібне. І ця програма надає можливість навчання, як я вже сказала, один академічний семестр. Увага, це є non-degree program, Тобто, коли ви поїдете на один академічний семестр, не очікувати, що ви отримуєте диплом бакалавра відразу. Та цього не буде, але ви отримуєте сертифікат про закінчення програми і витяг з вашої з ваш ваш академічний транскрипт за період навчання в Сполучених Штатах. Студенти всіх спеціальностей можуть подаватися, але увага, студенти, які вивчають право чи медицину, ви маєте знати, що це є зовсім інша система навчання в Сполучених Штатах, і студенти, за цими спеціальностями будуть вивчати тільки загальні предмети. Тобто, ви не будете специфічні предмети вивчати в галузі право чи медицина, тільки загальні предмети. А студенти, медики, якщо ви пройдете фінал, ви не будете я так, щоб всі зрозуміли, я як правило, це називаю. Я кажу так: ви не зможете торкатися людей або тварин. Тобто, ви будете брати загальні дисципліни, які мають відношення до медицини, але це не буде медична школа. І волонтерська діяльність це дуже поширено в Сполучених Штатах. Це є частина академічної культури, це є частина взагалі культури на кампусі. Тож ми вимагаємо вашу волонтерську діяльність. Ми дивимося, які у вас вже є досвід волонтерської діяльності чи ком'юніті сервіс, і від вас це саме буде вимагатися, коли ви будете навчені там. Ця програма повністю фінансується державним департаментом США. Вона в Україні адмініструється посольством США в Україні. А в США ця програма адмініструється організацією, яка називається World Learning». Тобто, все те, що відбувається тут в Україні, весь повністю процес відбору на програму. Всі тури програми ми проводимо тут. А вже коли ви сідаєте в літак і їдете до своїх університетів, коли ви знаходитесь в сполучених штатах, вами займається організація World Learning, Тобто вони координують ваше перебування там. І саме ця організація, в той час, коли всі студенти з усього світу, ви бачите, що більше ніж 60 країн, вже більше тут є ще. Стара цифра, але більше ніж 60 країн приймають участь в цьому конкурсі. Україна є одна із них, і uh, World Learning в цей самий час, коли студенти подаються на програму. Так само американські університети подаються на право. У них такі також є конкурс. Вони подаються на право приймати студентів з цієї програми. Uh, повна назва програми uh, є: The Global Undergraduate Exchange Program. Ми щоб так. Кожен раз так дуже багато не казати. Ми кажемо Global Ugrad. і всі знають цю програму як Global Ugrad. наразі, так в Україні. А, ви бачите, що близько десь приблизно 250 студентів. А ми ще не знаємо цього року, яка буде кількість студентів, і ми не знаємо цього року ще скільки буде студентів з України. Я відразу кажу, бо я очікую, що це буде одним з таких перших запитань. Ми ще не знаємо, коли ми будемо знати. Ми всім обов'язково скажемо. Більше ніж 70 університетів в 42 штатах. Тобто, ви бачите, що ця програма є поширена, Дуже багато університетів приймає участь, і більше ніж 200 студентів з усього світу кожен рік. Це є конкурсна програма, і це є відкритий конкурс. Тобто, будь-хто хто відповідає вимогам програми, може приймати в ній участь. І конкурсний відбор складається з двох головних етапів. На першому етапі ви заповнюєте аплікаційну форму, яка складається, буде зараз, здається, там два слайди, яка складається з самої анкети, і там буде перелік документів, які ви маєте подати. А друга стадія відбору це всі ті, хто виходить в півфінал, ми запрошуємо їх пройти з нами півфінальне інтерв'ю. Тобто, перша, коли. Ми йдемо на першому етапі конкурсного відбору. Ваша анкета, ми її отримуємо і вона читається декількома експертами. Ми робимо рейтинги у нас прозорий відбір. Ми робимо рейтинги, і потім найкращих студентів за топ рейтинг. Ми запрошуємо на півфінальне інтерв'ю, яке є в. Фактично формальною співбесідою, де ми хочемо з вами ближче познайомитися, ми хочемо дізнатися, які у вас успіхи, чим ви пишаєте, що ви очікуєте від програми, яка ваша мотивація, наскільки ви е, готові їхати? Що ми що ви можете привести в американський університет в плані, е, в плані якогось досвіду, в плані навчання, е, в плані культури вашої, і так далі, тому подібне, і вже коли. Півфінальних інтерв'ю ми обираємо фіналістів. Я їх завжди називаю умовно фіналісти, тому що всі ті, всі ті, кого ми потенційно бачимо як фіналістами та альтернативними кандидатами, всі складають тест TOEFL. і тест TOEFL – це є а, також критерії, бо є певний бал, прохідний, так званий бал. А, після чого ми чи підтверджуємо статус фіналіста або альтернативного кандидата, чи не підтверджуємо. Давайте відразу відповім, хто такий альтернативний кандидат: тобто, фіналіст або учасник програми. Ми розподіляємо це так: є апліканти. Та тобто, ті, хто хочуть прийняти участь, є учасники. Учасники це вже ті, хто їдуть за програмою. Альтернативні кандидати це а, кандидати, які може бути, що вони поїдуть. Тобто, якщо, наприклад, а, хтось з фіналістів не зможе за якимись причинами, чи, наприклад, є додаткове фінансування, таке буває і доволі часто. То ми за рейтингом пропонуємо альтернативним фіналістам. Ми їх підвищуємо в статусі, вони стають фіналістами програми. Головні критерії відбору на цю програму це, ви бачите перелік цих критерій, я не хочу їх перечитувати, але я хотіла би сказати, що це не є перелік в пріоритетному напрямку, скажімо так. Це є перелік таких головних якостей, чи ваших досягнень, на які ми звертаємо увагу. Гармонійно, тобто, якщо б ми це написали в відсотках, та то це була однакова вартість. Тобто ми дивимося не на те, що, наприклад, є мотивований кандидат, він дуже хоче поїхати, але з академічною успішністю проблеми. Чи, наприклад, там є хтось, у кого велика волонтерська діяльність, але він чи вона не знає, ну не має мотивації поїхати на програму. Ми дивимося на сукупність якості. Якщо б була можливість тут на слайді на слайді зараз. Це все перехре, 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 перехрестити та і написати одну якість на що ми дивимося. Це був би потенціал. Ми дивимося на потенціал. Ми вас розглядаємо як майбутніх потенційних культурних амбасадорів України в США, і е, особливо зараз, коли Україна всі, всі знають тепер вже. Що це за країна, які в нас мужні люди, що ми можемо досягати про нас говорять всі, і ми хочемо, щоб наші українці, студенти, які будуть презентувати і представляти Україну на американських кампусах, щоб вони достойно це робили, щоб вони розповідали свої історії, щоб вони показували, яка в нас красива країна, які в нас мужні люди, і так далі, і тому подібне. Тобто, ми дивимося на сукупність цих всіх якостей. І, наприклад, якщо у вас десь щось виходить краще, десь щось гірше, це не є проблемою, тобто це не означає, що ви не проходите за конкурсом. Так може, десь ви краще, десь ви гірше це вам вирішувати, і ви це будете показувати в вашій аплікаційній формі. Головне це звичайно ж мотивація. Людина, яка хоче їхати, вона чи прийняти участь у програмі. Людина буде заповнювати всі анкети, буде робити документи, подавати людину мотивовану. Ми бачимо відразу під час півфінального інтерв'ю. Лідерський потенціал, звичайно, так так, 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 ще раз так, тому що ви бачили на другому слайді. Це є програма для лідерів. Потенційні лідери, ми хочемо бачити, що ви лідери, що у вас є цей потенціал. Академічна успішність, звісно, студенти, які успішні в навчанні в Україні, вони потенційно будуть успішними в навчанні в Сполучених Штатах. Community involvement – це є ваша волонтерська діяльність, ваша небайдужість до того, що відбувається навколо, може ви там допомагали десь, чи не знаю, чи воїнам нашим, чи може навіть там з тваринами, чи ще щось. Тобто, це. Будь-яка волонтерська діяльність чи ваша діяльність за межами університету, чи може навіть в університеті. Екстракурикула реактивність це є ваше хобі, ваші вподобання. Чим ви живете, чим ви займаєтесь, окрім навчання, окрім волонтерської діяльності, і ваша гнучкість, щоб стати студентом обміну під гнучкістю, ми розуміємо ваша... вашу готовність а, пірнати в нову культуру. Американська культура взагалі відрізняється різноманітністю. Тобто, коли ви станете учасником програми, ви прийдете навчатися в університети, будете сидіти в одному класі зі студентами, не знаю, з Китаю, з Франції, з Італії, з Угорщини, з України і так далі. І наскільки ви готові? Прийняти цю культуру наскільки ви гнучки до того, щоб е, культуру свою показувати і приймати. Тобто, це такий дуже важливий момент, е, я завжди це говорю: щоб бути до цього готові, тому що культура в США в університетах, де взагалі саме це є головна така риса, основна риса американської культури це є різноманіття. окей? Okay? Фінансова підтримка. Ця програма фінансується, як я вже сказала, Державним департаментом Сполучених Штатів Америки. І це є програма, яка надає повну стипендію на ваше навчання, перебування там. Це є оплата, це є і харчування, і це є ваше проживання в гуртожитках університетських, я відразу скажу. Книжки, доступи до Wi-Fi і, і так далі. Квитки в США. Це все повністю оплачується. Тобто студенти не платять ні за що. Медичне страхування, звісно, так. Хто може прийняти участь у програмі? Очікую я зараз запитання на цю тему, я скажу відразу: громадяни України, які на момент проведення конкурсу проживають та навчаються в Україні, я наголошую: громадяни України, які на момент проведення конкурсу проживають та навчаються в Україні. В українському університеті, окей, на момент е, поїздки до спотенційної поїздки до сполучених штатів вам має бути 18 років, тобто ви маєте бути повнолітні. Е, ви маєте бути студентом першого або другого курсу програми бакалаврської програми будь-якого університету України. Будь-якої форми власності будь-якого університету, але тільки університету. Ще раз тільки перший та другий курс. Окей, тобто сьогодні в нас зараз в нас є академічний рік 23-24, На момент академічного року 23-24 Ви маєте студент бути студентом першого чи другого курсу бакалаврської програми будь-якого університету України. Е, англійська мова це є вимога. Я вже про це говорила. Англійську мову ми будемо тестувати. Якщо ви вийдете в фінал, будете всі складати TOEFL, ви Бачили це на попередніх слайдах. Але англійська мова, тому що на інтерв'ю ми будемо розмовляти англійською мовою з вами, і далі буде toefl тест а ви маєте планувати відповідно, що якщо ви пройдете за конкурсом, ви поїдете в Сполучені Штати або в серпні 24-го року, або в січні 25-го року. У вас в анкеті буде запитання: якщо б ви там хотіли ви поїхати, на які семестри ви хочете, ви можете це зазначити в анкеті, але це не гарантує. Того, що вас буде що що вам буде надан плейсмент саме на цей семестр. Тобто, це ваші побажання, які будуть враховуватися, але ми не даємо гарантії. Тобто, ви маєте планувати так, що в разі, якщо ви пройдете за конкурсом, ви або в серпні, або в січні поїдете на навчання на один академічний семестр. А, наступна вимога повернення в Україну. Ми державний департамент інвестує. Гроші вас, в українських студентів, для того, щоб ви поїхали в Сполучені Штати, взяли там освіту та досвід і привезли це в Україну. Нам є що робити в Україні. Нам треба відбудовувати нашу країну. І ми хочемо вас бачити тут. Я дуже часто мені задають запитання: а що, якщо, якщо я там десь буду і не буду. Це. Ми цього року це буде так, тобто ми вимагаємо повернення в Україну, і ви повертаєтесь і ви навчаєтесь мінімум один академічний рік по закінченню програми. Тобто, ви повертаєтесь назад, і ви закінчуєте університет в Україні. Якщо на момент від'їзду ви будете студентом третього курсу, ви повертаєтесь, ви будете вже на четвертому і рік ви маєте провчитися в Україні. З чого складається аплікація? Ну, по-перше, вона онлайн, вона є на сайті організації World Learning. Ви її побачите, ви відкриваєте, реєструєтесь, це як завжди, нічого нового. Ми це робимо вже, ми це робимо вже декілька років поспіль. До онлайн-анкети, в якій є багато різних запитань. Зараз буде окремий слайд там про це. Ви додаєте два рекомендаційних листи. Окей, одне буде, буде, один академічний лист буде, один рекомендаційний, вибачте, лист буде академічний, тобто від кого? Від професора або вчителя, або викладача, хто вас знає з академічної точки зору. Хто може розказати, як ви навчаєтесь? Хто ви як студент? Тобто це називається академічний рекомендаційний лист. Є дуже багато різних відео. Як писати подібні листи, ви можете показати вашим викладачам. Ви можете піти подивитися на youtube каналі Education USA Ukraine. Це наші колеги з мережі Education USA. В них є відео і поради, і вебсайт, як писати такі рекомендаційні листи, в тому числі до речі, як писати есе. Багато цікавого ви там знайдете. Але ще раз, перший рекомендаційний лист він має бути академічний. Другий рекомендаційний лист це ваше домашнє завдання, обрати хто саме вам буде писати цей лист. Попереджаючи запитання, чи можуть два викладача написати технічно так, але бажано ні. Бажано, щоб хтось вас один оцінив з академічної точки зору, а хтось інший вас оцінив, наприклад, з волонтерської точки зору. Чи може ви, там, не знаю, в спорті, яких у вас є якісь досягнення, ваш тренер може написати вам, дати рекомендацію. Тобто, чим ширше ви будете представлені цими рекомендаційними листами, тим краще буде для вас. Рекомендаційні листи вони мають мати. Повну контактну інформацію людини, яка надає цю рекомендацію. Не просто там, десь в небі, імейл, має бути повна контактна інформація. Відповідаю відразу на запитання. Так, ми перевіряємо рекомендаційні листи. Ми не робимо це з усіма листами, але ми робимо це рандомно. Ми я люблю це робити. Ми робимо, ми перевіряємо. Ми хочемо, щоб конкурс на цю програму був чесний, і ми робимо все для цього. Окей? Тобто, будь ласка, повну контактну інформацію. Якщо людина, якщо це викладач з університету чи ваш роботодавець, можливо, це має бути на офіційному бланку установи, має бути підпис, має бути печатка. Це має бути. Тобто рекомендація має виглядати як офіційний документ, і ви це все завантажуєте на сайт. Вашу аплікаційну форму, якщо людина володіє англійською мовою, рекомендація може бути написана відразу англійською мовою. Не питання: якщо людина не володіє англійською мовою, ваш рекомендатор, він вона може писати будь-якою мовою, але ваше домашнє завдання піти, взяти ту рекомендацію і перевести її в бюро перекладів, чи в деканаді чи в деканаті, чи в будь-якій установі, яка перекладає і завіряє подібні переклади. І таким чином, якщо ваш рекомендатор не володіє англійською мовою, скажімо, рекомендація українською мовою, ви додаєте до вашої анкети українську рекомендацію і завірений переклад на англійську мову. Я так думаю, що я детально це пояснила, не буду запитань. Наступні документи: академічні транскрипти та переклад. Студенти других курсів, ви даєте копію вашої залікової книжки з самого початку. Розумію, що на момент, коли ви будете подаватися на цю програму, ваша осіння сесія ще ну, майже не відбудеться, скажімо так. Нічого страшного, ви берете вашу залікову книжку і все, що в ній є. Тобто, якщо ви почали вже сесію, тобто ви просто робите копію, завіряєте копію і робите переклад у випадку, якщо ваш університет не надає англійською мовою відразу транскрипти. Я знаю, що вже більшість університетів надає академічні транскрипти відразу англійською мовою, і це добре. Бо вам ви просто берете відразу цей транскрипт. Він вже завірений, і ви його просто завантажуєте в систему. Але якщо університет не надає англійською мовою, вам треба піти і зробити офіційний переклад. Я хотіла би дуже порадити студентам, щоб ви самі не перекладали подібні документи, чому тому що а, може бути розбіжність в перекладі. Є е, назви предметів, які ви можете не зовсім точно перекласти. Це може відобразитися потім на не на анкеті, але на виборі курсів чи вашої майбутньої спеціальності в американському університеті. Тобто, порада була б моя віддати людям, які роблять це офіційно. Окей, переклад має бути завірений. Транскрипт має бути завірено без початок, без завірення. Ми такі анкети не будемо розглядати. Хто може завірити, може завірити або деканат, або бюро перекладів, або нотаріально. Нотаріально – це вже дорого і довго. То може спочатку ваш університет та, наприклад, бюро перекладів. Студенти других курсів. Ще раз я хотіла би повторити: ви подаєте академічний транскрипт, вашу тільки вашу звікову книжку. Студенти перших курсів ви подаєте атестат про повну середню освіту. Ви подаєте атестат про повну середню освіту та додаток до атестату. Це все копія атестату та додатку до атестату має бути завірена, перекладена на англійську мову, і переклад має бути завірено. На додаток до того ви надаєте копію залікової книжки. Якщо копія залі... якщо ще не було іспитів, якщо ще не було заліків, ви просто робите копію першої сторінки залікової книжки і її завіряєте. Розуміло, всім тут. Я думаю, я сподіваюся, що тут не буде питань. Ще раз, давайте третій раз, я повторюю, щоб точно, тому що я зупинилася на цьому спеціально, бо я отримую дуже дуже багато питань саме з академічних транскриптів. Студенти других курсів ви подаєте копію повністю, завірену копію залікової книжки з самого початку та завірений переклад. Студенти перших курсів ви подаєте завірену копію. Атестата про повну середню освіту та додатку до атестату завірений переклад обох документів та копію завірену вашої залікової книжки, навіть якщо в ній ще немає заліків та іспитів. Далі, всі студенти, будь ласка, ми просимо, щоб ви подали нам довідку з університету. Довідку не треба перекладати. Ви її замовляєте в ваших деканатах, в міжнародному відділі і так далі. Нам ця довідка потрібна для того, щоб ми бачили, що ви є студентами денної форми українських університетів в даний момент, в даному академічному року. Році. Цю довідку ви завантажуєте в аплікаційній формі в розділ портфоліо. І ми тоді це все перевіряємо. Ми дивимося, на якому ви курсі, на якому факультеті, чи ви є студентом денної форми навчання. Якщо у вас є результати будь-яких тестів з англійською мовою, ви можете їх завантажити. Ми цього не вимагаємо, і це не являється критерієм на першому турі. Ви можете це просто як непоганий додаток до вашої анкети. Ми подивимося рівень англійської мови і на такому рівні почнемо з вашим з вами робити півфінальне інтерв'ю. Якщо ви вийдете в півфінал, але це є не обов'язково. Не здавайте будь-яких тестів, не сплачуйте гроші, не здавайте TOEFL, не здавайте IELTS. Не треба цього робити, тому що ми це не вимагаємо. Ми будемо, тобто, якщо ви вийдете вже в фінал, ми сплатимо за ці тести, ви будете здавати тест TOEFL, Безкоштовно а, портфоліо переважно це стосується студентів з творчих спеціальностей, якщо ви, наприклад, а, митець чи може ви архітектор, ви хочете показати свої роботи, але решта спеціальностей ви можете показати свої і досягнення, в тому числі. Тобто, тут ви можете завантажити ваші дипломи, сертифікати, грамоти, може, які у вас були змагання. Ви е, копії цих документів е, не треба завіряти і не треба перекладати. Тобто, ви просто це все скануєте і робите красивий такий портфоліо, якщо вам є що показати. А, і відразу тут а, я скажу, що за останні три роки, будь ласка, якщо ви вже студент другого курсу, і ви завантажуєте до, якісь там грамоти з районних олімпіад з шостого класу, а, це, ця інформація не є релевантною до програми Global Юбрет. Ми хочемо бачити ваші останні досягнення. Ну, десь за три останні роки. А, деталі вашої анкети. Що ж саме в цій анкеті? Я сьогодні перед тим як почала з презентацію, я подивилася цю анкету. Вона цього року нова. Нарешті вона така вже апдейтнута, Вона більш така сучасна. Але а, вона а, майже не змінилася за запитаннями, скажімо так. Тобто, ви заходите на сайт, ви реєструєтесь, ви заповнюєте ваш профайл, ім'я, прізвище, дата народження і так далі. Потім ви швидко заповнюєте eligibility check, відповідаючи на запитання. І перший розділ у нас є about you, Тобто тут ви пишете про себе, ви пишете вашу ви пишете як вас звати, рік народження, де народилися і так далі, і так далі. Потім іде контактна інформація та «Emergency контакт. Я дуже хотіла би дати тут наступну пораду: надавайте тільки ту інформацію, за якою вас можна знайти. У нас, на жаль, були випадки такі, що коли людина виходила в півфінал або навіть в фіналі, таке було. І ми намагалися з'єднатися зі студентом там, чи студенткою, а людина не не відповідала на телефон чи не відповідала на імейли. Наприклад, ми запрошуємо когось на півфінальне інтерв'ю, а людина просто ну, пише нам десь через три тижні: що Ой, вибачте, я не, не перевіряю свій імейл, я не бачила, і я пропустила півфінальне інтерв'ю. І це дуже шкода, тому що ну, таким чином можна так просто втратити такий шанс. Давайте тільки ту інформацію, де вас можна дуже швидко знайти. І пам'ятаєте, якщо ви подаєтесь неважливо чи на югре програму, чи на будь-яку іншу програму, і ви очікуєте на результат, тобто, ви хочете потрапити до списку фіналістів, тримайте телефон поближче до себе. Перевіряйте частіше ваш імейл, перевіряйте ваш спам фолдер. Тобто чекайте на листа. А, і ви просто ну, хто знає, бо ми не можемо собі дозволити, наприклад, шукати якогось там фіналіста, який не відповідає на дзвінок вже другий тиждень поспіль чи не відповідає на емели. E У нас завжди є ті, хто відповідає відразу. Тож давайте, будь ласка, коректну контактну інформацію, за якою вас можна знайти. Це має бути або електронна адреса, або телефон. Ми не пишемо в месенджерам нікому. Ми, як правило, дзвонимо на телефон. Або імейли, як правило, це телефонний дзвінок. Друга частина це емейли. Emergency contacts. А, також, будь ласка, давайте інфо... контактну інформацію тих, в кому ви впевнені. це важливо не тільки для нас, якщо ми вас не можемо знайти, наприклад, на півфінальне інтерв'ю чи на там будь-що. ми звертаємося до ваших emergency contacts. але вже коли ви будете перебувати в США, не дай Боже, щось трапиться, життя не передбачуване, все може бути. Це буде перший номер телефона, за яким подзвонять. Тобто, будь ласка, перевіряйте це. І давайте, будь ласка, Нормальні імейл адреси на нормальних міжнародно визнаних серверах це важливо, тому що коли іноді буває таке, що будь-які деякі сервера, ми, наприклад, у нас блокує система безпеки, це дуже залежить. Тобто, зробіть собі професійну імейл-адресу, яку надавайте в анкеті. Це так само. Ну, це привертає увагу, я сказала так. Академічна інформація, наступний розділ. Ви вказуєте назву університету, контактну інформацію університету, вашу спеціальність в університеті. А, відразу скажу назву університету. Не вигадуйте, будь ласка, підіть на, на веб-сторінку вашого університету. Подивіться, як офіційно називається ваш університет англійською мовою. І все так само, як і ваша а, спеціальність. Окей? English proficiency. ви саме себе оцінюєте і тут такий момент іноді буває таке що хтось пише excellent, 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 Коли людина виходить в півфінальне інтерв'ю, ну там ну, не зовсім excellent. А іноді буває навпаки. Хтось пише poor, poor, poor. Наприклад, там слабкий рівень володіння англійською мовою, людина виходить на інтерв'ю і вона непогано спілкується. І ми задаємо питання: а чому ти себе оцінив чи оцінила таким чином? Ну, я там соромилася, була не впевнена, я не знав, я там забув, я там подумала, подумав, неважливо. А, оцінюйте себе адекватно рівень володіння англійською мовою, не зменшуйте рівень, але й не збільшуйте. Просто подумайте насправді як. Як ви вважаєте, який у вас рівень володіння англійською мовою? Тут в цьому розділі ви будете саме себе оцінювати. Наступний розділ це ваші інтереси, хобі, ком'юніті сервіс, де ви зазначаєте, що вас ще цікавить, окрім навчання та волонтерської діяльності. Може, у вас є якісь захоплення? Ми не знаємо. Розкажіть нам про це. Ми хочемо бачити. Ми хочемо спілкуватися. Ми хочемо дізнатися якомога більше про вас. Не соромтеся. Розкажіть, будь ласка, чим ви живете? Це дуже важливо, і ми хоч, хочемо це знати. Describe your commitment to your community. Цей розділ надзвичайно важливий. Це є ваша волонтерська діяльність або ваш ком'юніті сервіс в Україні. А, і це є одна з вимог програми. І вам тут треба детально описати, чим же ви займались впродовж останніх там декількох років. А, Пишіть, будь ласка, про ті ініціативи, які ви робили. Що ви кому допомагали? Якщо будуть якісь листи підтримки, чи сертифікати, чи якісь будь-які докази того, що ви робили волонтерську діяльність, це буде непогано. ви Можете завантажити це в розділ портфоліо. Я іноді отримую запитання, як ви перевірите мою волонтерську діяльність? А ну у нас є велика мережа випускників програми Югред. Ми самі працюємо в цій сфері вже дуже багато років. Ми знаємо дуже багатьох. То, будь ласка, будьте чесні. І не вигадуйте, а просто пишіть свій досвід як волонтерів, як людей небайдужих до того, що у нас зараз відбувається. Це дуже-дуже важливо, і я повторюю, це є вимога програми. І коли ви поїдете на програму ЮГРЕТ, вимога програми ЮГРЕТ є як мінімум 20 годин волонтерської діяльності в американському університеті, чи на кампусі, чи за, поза, поза кампусом. Там же ви будете самі обирати есеї. Ну, як на мене, це, ой, це один з найважливіших критеріїв, це один з найголовніших розділів. Ми дуже уважно читаємо ваші есеї. Я відразу хочу сказати: ми перевіряємо всі есеї на плагіат. І ми вважаємо, що конкурс має бути чесним, що відбір конкурсний відбір на цю програму має бути прозоро, прозорим, Плагіатчикам не місце в цій програмі. Ми перевіряємо це кожне есе. Я відразу кажу, бо я знаю, зараз вже до речі, я хотіла би сказати, що менше і менше ми стикаємося з проблемами плагіату, і це є дуже гарний знак. Ми дуже цим пишаємось. Але якщо у вас є ще якісь думки з цього приводу, то знаєте відразу, що ваше есе буде перевірено. І тих, у кого буде знайдено плагіат, ми будемо дискваліфіковувати, тому що ми за чесний конкурс тут. Окей, цього року є зміни. Мінімальна кількість слів, Есе це буде 450. Якщо в минулих роках не було мінімальної кількості слів. Цього року вона нарешті з'явилася. Це, це це значить це ваш мінімум. Максимум там здається 600+, плюс. Я зараз не можу так сказати. Ви подивитеся це в анкеті, але є мінімум слів, які най що треба написати Есе. Цього року два есе. Одне есе, чому ви вважаєте себе гарним кандидатом чи кандидаткою на програму Global Ugrad?» а друге есе там треба обрати з двох, на яку тему ви хочете писати: То є, чи лідерство, я так одним словом, це скажу, чи це є волонтерська діяльність? Тобто ваша задача обрати, ваше домашнє завдання обрати і написати. Есе це дуже велике і складне запитання. А я роблю окремі лекції на тему, як писати есе? Наші колеги з Education USA Україн роблять окремі лекції на цю тему. Я тільки хотіла сказати, що це є формальний твір, який це є ваш шанс переконати, переконати комісію саме в тому, що ви є тим кандидатом чи кандидаткою, які мають пройти в програму ЮРЕК. Як це зробити? Зробіть своє есе унікальним. Знаєте як? Пишіть про себе. Не пишіть про в Україні зараз відбувається тето. Не пишіть про лідерство для мене це. Пишіть про себе. Саме це зробить ваше есе унікальним. З мого досвіду, есе, які мали, які мали. Загальні фрази, загальний опис, умовно кажучи, події там в Україні, чи події там в якомусь місті, це чи в селищі, чи взагалі там геополітична ситуація, будь-що чи що роздуми на те, на тему, що таке лідерство? Такі есе мають малі шанси, чому тому, що вони не в них нічого немає про кандидата. Якщо ви будете писати про себе, саме це зробить ваше есе унікальним. І може хто знає, може ви станете півфіналістом, а Потім в Лістом цієї програми ми не знаємо. Я тільки хотіла побажати успіхів тут, тут всім. Ще раз я хочу повторити: 75% успіху в програмі Югрет залежить саме від есеїв. і відразу скажу, що ваше півфінальне інтерв'ю буде базуватися на ваших есе і на вашій анкеті. Це буде перший блок питань буде саме з цього приводу. Тож перед тим, як писати, ознайомтеся, як це робиться, бо це є формальне есе, де є структура і так далі. Є дуже багато відеоматеріалів, відеолекцій. Якщо буде така потреба, можна буде зробити якусь лекцію на тему, як писати есе, як писати statement of purpose. А, Документи. Я вже сказала про них. Це є рекомендаційні листи, це є академічні транскрипти. Підсумуємо. Рекомендаційні листи, академічні транскрипти, копія першої сторінки закордонного паспорту. Якщо закордонного паспорту ще немає, ви даєте копію своєї id картки. Завіряти не треба довідка з університета та ваш портфоліо. В принципі, в принципі, це все. Детально перелік документів, детальні вимоги до програми ви можете знайти на сайті Посольства США. Завтра ми зробимо, з'явиться там вже українська версія. Сьогодні доступна, поки що тільки англомовна версія. Ну, і в принципі, це все ось тут ви бачите посилання. Ми розробили бот, який ми зараз доповнюємо. Ми за вихідні плануємо його а, повністю оновити. Бо програм ми тільки нещодавно отримали програму інформацію про програму Глобал на Наступний рік тому так швиденько все робимо, щоб ви встигли зробити свої анкети і не пропустити дедлайн. А дедлайн буде 15 грудня 2023 року, 6 годин вечора за київським часом. Ця система автоматична. Це означає те, що якщо в 17.59 за Києвом відправити анкету, вона може ще завантажитися. Але якщо це буде 18.01, на анкета вже не завантажиться. Дуже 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 раджу всім з попереднього досвіду. Не подавайте в останні два дні, бо це вебсайт один для всіх країн, для всіх студентів і Знаєте, технічні недоліки ніхто не відміняв, і я думаю, що б не хотіло опинитися в ситуації, коли останні дві години до дедлайну сайт висить, висить. Ви не можете подати анкету. А ми тут в Києві ми нічого не можемо зробити зробити, тому що це є сайт World Learning, Вони є адміністраторами цього сайту, і це є одні правила для всіх. Тож плануйте свій час. Чат, ви бачите імейл-адресу, можете насилати туди свої запитання. Але перед тим як це робити, я дуже-дуже раджу прочитайте уважно умови програми, бо ми їх розписали вже так детально, що детальніше нема куди. Але все ж таки, якщо будуть запитання, окрім того, про що ми говорили, про що там написано, ви можете писати, будь ласка. Ну і бот. Я думаю, що я закінчила і я готова відповісти на запитання, якщо такі є. Марічка, передаю слово. Дякую дуже, Вікторія. Насправді супер-ґрунтовна презентація, і поки що в чаті я не бачу жодних запитань. Тому глядачі, глядачки активно запрошую вас поставити їх зараз або притримати і. Писати на пошту, яка вказана на екрані, якщо вони у вас виникнуть, згодом. так стосовно пошти, вибачте, я тебе перебуваю на хвилинку стосовно пошти електронної пошти. Не очікуйте, що ми відразу відповідаємо. У нас величезна кількість запитів імейлів. Нам пишуть університети з проханням провести подібну презентацію. До речі, якщо нас слухають університети, якщо буде такий інтерес зі сторони студентів, ми можемо так само зробити подібну онлайн-презентацію для ваших студентів. Не питання. Напишіть, будь ласка, на цей емейл. Але е, дуже багато це одна із найпопулярніших програм, і отримуємо багато різних питань, запитів так далі. Ми намагаємося відповідати, але е, наберіться терпіння і враховуйте, дайте нам декілька іноді буває ближче до дедлайну. Це вже декілька днів е, на відповідь. І я відразу кажу, оскільки дедлайн е, е, 15 грудня, 2023 року, що 13 грудня в нас день тиші. Останній день, коли ми відповідаємо на запитання по програмі Глобал Югре» це є 13 грудня. 14-го ми мовчимо, ми даємо шанс всім сісти, зосередитися, все продумати і може відправити анкету. Хоча знову ж таки не раджу, не раджу в останній день це робити. І зі свого досвіду, теж абсолютно погоджуюсь. В останній день взагалі не варіант, бо завжди зависає система, завжди починаються проблеми із перекладачами чи ще щось, тому ліпше е, одразу сідайте. Дивіться на саму заявку і готуйте свої есеї. Я бачила була рука у Миколи. Микола, якщо вам ще актуально, то ми вам дозволимо поставити питання. Добре, більше я не бачу руки у Миколи, можливо, то було випадково. Ну добре. добре. Добре, я думаю, що якщо зараз вже немає запитань, можемо завершувати. Всім дякую за увагу. Дякую, що приєднались. Е, теж наголошую, що Education USA е, дуже багато пропонує у своїх вебінарах і зустрічах. Тому можете в Ютубі знайти Education USA Ukraine, подивитись теж їхні вебінари. Вони детально розбирають, як писати есеї, як проходити інтерв'ю, як успішно скласти свої CV і багато іншого, що буде корисно вам не тільки для цієї програми, а й просто в майбутньому. Е, о, я побачила питання в чаті чи існують організації навчальні програми, які мають схожі цілі, але для аудиторії 16+, плюс? 16+, плюс, мабуть, для для школярів. Для школярів є програма Flex, але 16+, плюс, але 16 це є такий вік, коли ви вже закінчуєте школу. І як правило, буває е, таке, що саме коли ви є студентом? Е, ми на всіх кажемо студенти так, студентам останнього класу школи. Я думаю, що буде складно знайти наразі. У нас таких програм нема, бо це є останній рік школи, який як правило, ви зосереджуєтесь на тому, щоб закінчити школу. По перше, а по-друге, це є рік, коли ви починаєте процес вступу. Якщо це процес вступу, чи в європейські університети, чи в американські університети, останній рік школи це такий ну дуже складний момент. Є програма Flex, Я знаю, що вже закінчено конкурсний відбір на цей рік, і там є так само вікові обмеження. Але е, школярі останнього року школи зосередся просто на тому, щоб закінчити школу та вступити в університет мрії, я думаю, це саме час. Абсолютно. Е, і ще одне запитання: якщо студент першого курсу чи є схожі програми? Ну, власне. А Якщо ну, це є програма перший другий курс, яку ми пропонуємо програма Global Ugrad, У нас немає програм більше. У нас є програма Global UG, програма, яка є для перших та других курсів. Ви подавайтесь до нас. Європейські програми я не можу коментувати, бо, по-перше, я не знаю, по-друге, я працюю зі Сполученими Штатами. Супер. Я думаю, що ми це зафіксували. Перший другий курс. Читайте опис, подавайтесь, дивіться на аплікаційну форму. Тоді будемо завершувати на сьогодні. Знову таки. Ой, всім дуже. дякую, всім успіхів. Вікторія, дякую, що поділилась і презентувала Дякую, було дуже приємно і я бажаю всім успіхів. Всім па-па. Па-па.